секторі Максимовського, вручити відзнаки нашим працівникам. Будь ласка, Михайло Іванович. Атестат професора вручається Грушчинській Наталії Миколаївні, завідувачу кафедри публічного управління та адміністрування навчально-наукового інституту непередної освіти. Кучерову Дмитру Павловичу, професору кафедри комп'ютеризованих систем управління факультету кібербезпеки комп'ютерної та програмної інженерії. Наталії Богданівні, професору кафедри міжнародного права та прийняльного правознавства факультету міжнародних відносин. Ємненко Тетяні Михайлівні, професору кафедри цивільного права і процесу юридичного факультету. Атестат доцента вручається Божук Людмилі Володимирівні, доценту кафедри історії та документознавства факультету юридичного та соціальних комунікацій. Борець Ірині Валеріївні, доценту кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту, менеджменту і логістики. Грідякіній Олександрі Валеріївні, доценту кафедри загальної та прикладної фізики аерокосмічного факультету. Гусар Ользі Анатоліївні, доценту кафедри конституційного і адміністративного права юридичного факультету. Квашуку Дмитру Михайловичу, доценту кафедри економічної кібернетики факультету економіки та бізнес-адміністрування. Немлі Людмилі Сергіївні, доценту кафедри авіаційної англійської мови, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації. Орденову Сергію Сергійовичу, доценту кафедри філософії, факультету лінгвістики і соціальних комунікацій. Юдашеву Сергію Олексійовичу, професору кафедри господарського управління та службової діяльності Національного авіаційного університету. Професор Олександрович. Диплом кандидата наук вручається Шкурко Олені Петрівні, заступнику директора з наукової роботи науково-технічної бібліотеки Національного авіаційного університету. Міністерство освіти і науки України вручається Постнікову Олександру Олексійовичу, начальнику відокремленого структурного підрозділу Васильківський фаховий коледж Національного авіаційного університету. Ветерану Національного авіаційного університету, професору, заслуженому працівнику транспорту України Давиденку Михайлу Федоровичу вручається вітальна відповідь та цінний подарунок. Почесна грамота за особливі заслуги перед Національним авіаційним університетом вручається Лузік Ельвірі Васильівні, завідувачу кафедри педагогіки та психології розвитку людини, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Лужбіну Віктору Миколаєвичу, доценту кафедри авіоніки, факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації. Нагрудний
на ветеран Національного авіаційного університету вручається Бахнован Вікторії Юріївні, директору науково-технічного університету. Герасименку Юрію Тихоновичу, інженеру першої категорії кафедри загальної та прикладної фізики аерокосмічного факультету. Книжку Сергію Олексійовичу, завідувача навчально-наукової лабораторії технічних процесів у авіапалубозабезпеченні, факультету екологічної безпеки, інженерії та технології. Олегу Івановичу, старшому викладачу кафедри авіаційних двигунів аерокосмічного факультету. Шкурко Олені Петрівні, заступнику директора з наукової роботи науково-технічної бібліотеки. Якученку Олександру Сергійовичу, доценту кафедри авіаційних двигунів аерокосмічного факультету. Наступний знак за культурну працю Національного авіаційного університету вручається Вічкановій Олені Володимирівні, провідному керівнику плану 15-го року. Гулик'ю Вадим Дмитрович, доцент кафедри цивільної авіації та промислової безпеки, факультету екологічної безпеки, інженерії та технології. Доцент кафедри англійської філології і перекладу, факультету лінгвістики та соціальних комунікацій. Корові Анжеліці Зуардівні, заступник голови Ковалова. Ковальчук Оксані Геннадії, начальник обійні голови Ковалова. Дмитру Петровичу, професору кафедри комп'ютеризованих електротехнічних систем та технологій аерокосмічного факультету. Федоренко Катерині Вікторівні, заступнику декана з навчально-методичної роботи факультету міжнародних відносин. Дякую.
голові секції номер 1 авіаційно-ракетно-космічна техніка колокація та прийому будування професору кафедри машиностарства Сандерського Миколі Федоровичу, голові секції номер 4 інформаційні технології. Аэрокосмічного факультету.